Вітаю вас, шановні слухачі! Під час своєї роботи у аптечних закладів ви маєте справу з багатьма лікарськими засобами. Для них характерні деякі лікарські форми. Деякі лікарські засоби направлені на врятування життю пацієнта. І саме про них ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, темою нашого сьогоднішнього лекційного заняття – є лікарські засоби, що знаходяться під тиском, засоби для інгаляції. Проведу наше лекційне заняття з вами я, доцент кафедри загальної фармації та безпеки ліків Інституту підвищення кваліфікації спеціалістів фармації, кандидат фармацевтичних наук, Ролик АТІЯ Світлана Миколаївна. Під час сьогоднішнього заняття ми з вами розглянемо наступне. Це класифікація та характеристика лікарських засобів, що знаходяться під тиском згідно Державної фармакопеї України. Ми розглянемо їх технологічні аспекти промислового виробництва. Також звернемо увагу на правила транспортування, зберігання та їх застосування. Надамо характеристику та розглянемо особливості застосування лікарських засобів для інгаляції. Отже, лікарські засоби, які знаходяться під тиском, згідно визначення Державної фармакопеї України, це лікарські засоби, які знаходяться в спеціальних контейнерах під тиском газу і мають одну або більше діючих речовин. Дані лікарські засоби при виході з контейнера при натисканні на клапан являють собою аерозоль. Це дисперсія твердих або рідких частинок в газі, розмір яких залежить від призначення лікарського засобу, або рідину, або м'яку піну. Лікарська форма аерозолі являє собою дрібні крапельки рідини або тверді частини, зважені в газоподібному середовищі. Само слово аерозолі походить від грецьких «аеро» – повітря і «золь» – розчин. З технологічної точки зору визначення аерозолю – це ліки, що знаходяться в герметичному балоні під тиском. З медичної точки зору аерозоль – це спосіб застосування ліків, дія якого проявляється в деспергованому стані. За своїм застосуванням усі аерозолі класифіцируються на медичні та фармацевтичні. Фармацевтичний аерозоль, згідно визначення ДФУ, це готова лікарська форма, що складається з балона, клапана розпильної системи і вмісту різної консистенції, здатного за допомогою пропілента виводитися з балону. Медичний же аерозоль – це аерозоль одного або декількох лікарських препаратів у вигляді твердих або рідких частинок, одержуваних за допомогою спеціальних стаціонарних пристроїв і призначене головним чином для інгаляційного ведення. Окремо стоять різновиди аерозолів, а саме спреї. Це аерозолі без пропелентів, вивільнення вмісту яких відбувається за рахунок тиску повітря, створювано за допомогою механічного розпилювача насосного типу або при стисненні полімерної упаковки. За своїм призначенням, аерозолі поділяються на певні групи в залежності від того, як вони застосовуються. Вони можуть бути інгаляційними, отоларингологічними, дерматологічними, стоматологічними, проктологічними, гінекологічними, офтальмологічними, або мають спеціальне призначення, а саме для діагностики, перев'язування та у якості кровоспинних засобів. Перевагами аерозольної лікарської форми є наступні. Це зручність, естетичність, гігієнічність, швидкість і ефективність лікування. Висока ефективність дії при порівняно малих витратах лікарських речовин. Забезпечення точного дозування ліків при використанні дозуючих пристроїв. Саме засоби для інгаляційної доставки – розроблені так, щоб забезпечувати найточніше дозування ліків у дихальні шляхи. Завдяки цьому настає швидкий терапевтичний ефект. Перевагою є також, що аерозольний балон закритий герметично. Це виключає забруднення лікарського препарату ззовні.
Також аерозольний балон захищає препарат від висихання, дії світла і вологи. Окремою перевагою є те, що протягом всього терміну придатності аерозолі зберігають свою стерильність. Також при великому числі маніпуляцій, що проводиться за допомогою аерозольних балонів, скорочується кількість маніпуляцій обслуговуючого персоналу. Тобто усі маніпуляції пацієнт може проводити сам. Незважаючи на цю кількість переваг, є і окремі недоліки у цієї групи лікарських препаратів. А саме, порівняно висока вартість, можливість вибуху балона при ударі або дії високої температури, забруднення повітря приміщення лікарськими препаратами і пропелентами при маніпуляціях, також прояв токсичної дії деяких пропелентів, зокрема фреонів. Однак, незважаючи на усі ці недоліки, наразі застосування аерозолю вважається прогресивним явищем в медичної практики. І це підтверджує ринок. Фармацевтичний ринок України аерозолів складається з багатьох лікарських форм препаратів, що розробляються вітчизняними та закордонними виробниками. А саме, аналіз вітчизняного ринку свідчить, що загальна кількість спреїв та аерозолів становить біля 160 найменувань, які виробляються у 20 країнах світу. В Україні виробляється близько 64 препаратів. Це 40% від загального асортименту. Іноземні виробники постачають 94 лікарські засоби. Це 60% від загального фармацевтичного ринку України. Лідерами в постачанні аерозольних лікарських засобів на фармацевтичний ринок України є Франція – 18 найменувань, Німеччина – 16, Іспанія – 14. Основним же вітчизняними виробниками лікарських засобів у вигляді аерозолів є фармацевтична компанія «Здоров'я» – 35% ринку займають препарати, «Прат Фармак» – 24% ринку препаратів, ТОВ «Мікрофарм», акціонерне товариство «Стома», товариства з обмеженої відповідальності «Мікрохім», «Сперка України» та дослідний завод «ДНСЛЗ». В залежності від тиску насичених парів, аерозольні препарати можна розділити в залежності від типу аерозольних систем. Самі типи аерозольних систем можуть бути двофазний та трифазний. Загалом, до складу лікарських засобів, що знаходяться під тиском, входять різні хімічні речовини. Всі їх можна поділити на 5 груп. Це активно діючі речовини, тобто активні фармацевтичні інгредієнти, розчинники, ароматизатори, допоміжні речовини та пропеленти. Важливе значення для видачі продукту з контейнера мають розсіювальні або евакуаційні гази, за допомогою яких всередині контейнерів створюється тиск, а саме пропеленти. Вони можуть класифікуватися в залежності від тиску насичених парів, за агрегатним станом при нормальних умовах і за своєю хімічною природою. В залежності від тиску насичених парів всі пропеленти класифікуються на основні, які здатні його створювати самостійно. Це, наприклад, фреони, пропан та ізобутан. Допоміжні, здатні створювати тиск менше 1 дециметр/мегапаскаль. Це деякі фреони та бутан. Та окремо не можуть бути використані як відштовхуючі агенти. Тому застосовується в комбінації з основними для зменшення тиску основного пропелента. За агрегатним станом усі пропеленти класифікуються на зріджені гази, це второорганічні сполуки, фреони або хладони, вуглеводні пропанового ряду,
пропан, бутан або ізобутан, хлоровані вуглеводні, вініл або метилхлорид. Крім зрічених газів, є стиснуті або важко розчинені гази. До них відносяться азот, закис азоту та двоокис вуглеводню. Останньою групою в класифікації за агрегатним станом є легколидкі органічні розчинники, а саме метиленхлорид та етиленхлорид. В технології фармацевтичних аерозолів найчастіше застосовують зріджені гази, а саме фреони 11, 12, 21 та 114. Це газоподібні або рідкі речовини, які добре розчинні в органічних розчинниках і багатьох оліях. Практично не розчинні у воді, не горючі, не утворюють вибухонебезпечні суміші з повітрям і відносно хімічна інертні. Отже, типи аерозольних систем можуть бути двофазними та трифазними. Якщо концентрат утворює з рідким пропелентом розчин, аерозольну систему називають двофазною. Газове середовище у контейнері складається з порів пропеленту, стиснутого газу і легких компонентів концентрата. Для більшості систем застосовуються у вигляді розчинників спирт етиловий, жирні і розчинні олії, етиль-ацетат та ацетон. Якщо в якості пропеленту в аерозольній системі використовується стиснутий газ, в якості розчинників може застосовуватись вода, гліцерин, гліколі та поліетиленоксиди. Тому в залежності від розчинників концентрати розчини поділяють на водні, спиртові, водно-спиртові та неводні. Прикладами аерозолів розчини з двофазною системою є інгаліпт, каметон, камфомен, який широко відомий вам і є у повсякденному продажі. Трифазні системи – це емульсія або суспензія лікарських речовин, що не зміщуються з рідким пропелентом. Концентрати розчини знаходяться тут у вигляді рідини. Та третьою фазою системи є газове середовище. Як правило, газовим середовищем є пори хладону. До трифазних систем відносяться піни та аерозолі в суспензії. Поділ лікарських засобів від ступеня змішуваності компонентів основної рецептури з профілентів розподіляється наступним чином. Це розчини, піни, суспензії та комбіновані системи. Значна кількість лікарських засобів, що знаходяться під тиском, являє собою емульсійні системи і видається у вигляді пін. Вони складаються в основному з водної фази, яка містить поверхнево-активну рідину і заемульгований пропелент, тобто дисперсію газу в рідині. Концентрація пропеленту в таких системах становить до 89%, для більшості – 10-20%. Пінні препарати широко застосовуються у гінекології, наприклад, для лікування запалення матки, для особистої гігієни жінок і як протизаплідні засоби. Також для запобігання венеричних хвороб. У проктології вони мають застосування для лікування геморою, тріщин заднього проходу, проктитів, колітів. Піни поділяються на три класи. Водні – це найбільша група препаратів в аерозольних упаковках. Водно-спиртові, які складаються з води етилового спирту піноутворююча і пропеленту в таких співвідношеннях, в яких вони взаєморозчинні. Та неводні, які містять органічну рідину типу гликоліз або мінеральні олії, що дозволяє вводити до складу інгредієнти, які чутливі до вологу. Властивості їх можна змінювати в залежності від типу і концентрації поверхньоактивних рідин, пропеленту і неводної фази. Виробництво аерозолів розчинів складається з декількох стадій. Насамперед, це санітарна підготовка виробництва,
приготування концентрату розчину лікарської речовини, звільнення його від нерозчинних домішек, фасування в контейнери, герметизація, заповнення пропелентом, перевірка на міцність і герметичність. Також включає в себе стандартизацію та оформлення упаковки для подальшого транспортування. Звісно, ми говоримо тільки про виробництво аерозолів у промислових умовах, так як для них немає екстемпорального виробництва. Загальні стадії виробництва усіх лікарських засобів, що знаходяться під тиском, включає наступні. Це виробництво балонів, виробництво клапально-розпилювальних систем, підготовка пропелентів або їх сумішей, приготування концентратів, запаювання аерозольних балонів та контроль якості. Концентрати розчини готуються як і звичайні розчини лікарських речовин в реакторах, забезпечених теплообмінником і мішалкою. Для звільнення розчинів від домішек їх відстоюють, фільтрують або центрифугують. Виробництво аерозольних балонів також включає в себе класифікацію. Аерозольні балони класифікуються на металеві, скляні та пластмасові. Методи наповнення аерозольних балонів пропелентами можуть бути при низьких температурах або холодне наповнення, під тиском, стисненими газами та розчинами стисних газів. Металеві балони виготовляють найчастіше з алюмінію, внутрішню поверхню яких покривають захисними лаками. Для цього застосовують різні полімерні матеріали, антикорозійні лаки або сополімери. Скляні балони виготовляють з нейтрального скла на автоматичних високопродуктивних склоформуючих машинах, зверху покриваючи їх захисною полімерною оболонкою. Пластмасові балони виготовляють методом вакуумної формовки, моноблочні або литя під тиском дводетальні на формувальних або ливарних машинах. Технологічна лінія виготовлення аерозольних балонів з вказанням усіх стадій виробництва знаходиться на слайді. Клапанні пристрої можуть бути теж різні в залежності від типу аерозолів. Вони класифікуються за принципом дії на пружинні, діючи при натисканні на розпилювальну головку, вертикально вниз одноразові, багаторазові, безперервні та дозуючі, гойдаючі безпружинні, що діють при натисканні на розпильну головку збоку, та клапани з гвинтовим вентилем. За способом кріплення на балоні пристрої класифікуються на ті, що закріплюються в стандартному отворі балона шляхом розжиму вертикальних стінок корпусу клапану під бортик горловини балона спеціальним пристроєм. Це для металевих балонів характерне. Або ж закріплюються на горловині балона шляхом завальцовки корпусу клапана або капсул на спеціальних стінках. Це характерне для скляних і пластмасових балонів. Або клапани, що нагвинчують на горловину посуду. Для великих балонів це характерне багаторазове використання. За призначенням, клапанні пристрої можуть бути стандартними для рідких продуктів, для пін, для в'язких продуктів, для порошків і суспензій, а також клапани спеціального призначення та дозуючі клапани. Типи клапанів також підрозділяються на розпилювачі для інгаляції, для суспензії плівкоутворюючих аерозолів, для лікування бронхіальної астми. Різними можуть бути і насадки. Вони бувають стоматологічними, ректальними та вагінальними. Лікарські засоби, що знаходяться під тиском, контролюють за наступними показниками якості. Це опис, перевірка на герметичність, вимірювання тиску всередині контейнера, визначення відсотка виходу в місто контейнера, ідентифікація, супровідні домішки, мікробіологічна чистота, кількісне визначення, однорізність дозування для суспензії та емульсій і для суспензії контролюється розмір часток. Маркування включає в себе назву країни, підприємства виробника, міста, назва препарату латинською та українською мовою, склад,
спосіб застосування, запобіжні заходи, кількість діючих речовин в одній дозі, умови зберігання, реєстраційний номер, номер серії, термін придатності та штрих-код. Транспортують аерозолі у міцних дерев'яних ящиках, тому що препарат вогненебезпечний. Транспорт тару з картону допускається для менш небезпечних препаратів. Дотримання вказаних на упаковці і в технічній документації умов зберігання, а саме уникання ударів, впливу прямих сонячних променів і високої температури, має враховуватися під час транспортування лікарських засобів, що знаходяться під тиском. Зберігатись аерозолі повинні при температурі від 3 до 35 градусів Цельсія, в сухому захищеному від світла місці, подалі від вогню та опалювальних прилітів. Також аерозольну упаковку слід оберігати від ударів та механічних пошкоджень. І, звичайно ж, зберігати далі від дітей. Інгаляційна доставка ліків створює високу концентрацію активного фармацевтичного інгредієнта безпосередньо у місці ураження. Вона дозволяє знижити дозу і тривалість застосування та системні впливи. Отже, аерозольні системи для доставки лікарських засобів для допомоги інгаляції поділяються на дозовані аерозольні інгалятори. Це найбільш використовані системи доставки ліків через легені. Це найбільш представлені засоби у вашому аптечному асортименті. Вони створюють аерозоль з оптимальним для терапевтичної дії розміром частинок 3-4 мікрометри. Основний недолік дозованих аерозольних інгаляторів є необхідність чіткої координації дихальних рухів і роботи пристроїв. Лікарські та допоміжні речовини знаходяться під тиском у спеціальних контейнерах у вигляді розчину, емульсії або суспензії. Та при виході з контейнера при натисканні на клапан являють собою потенційна енергія зрідженого пару, що знаходиться в балоні. Порошковий інгалятор – це наступна система для доставки лікарських засобів для допомоги інгаляції. Пристрій, в якому активний фармацевтичний інгредієнт, знаходиться у вигляді дрібнодисперсного порошку, розділеного на рівні дози. Це у вигляді пудри. Перевагою цієї лікарської форми є відсутність хладонів. У момент вдиху створюються турбулентні потоки. Контейнер з однією дозою розкривається, і порошок потрапляє в дихальні шляхи. Застосовується при бронхіті та бронхіальній астмі. Недоліком цієї лікарської форми може бути техніка застосування, досить складна для дитини, тому використовується тільки у дітей старше 5 років. Небулайзер являє собою пристрій для генералізації аерозолю, що містить дрібнодисперсні частки від 2 до 5 мікрометрів активного фармацевтичного інгредієнта. Застосування не вимагає координації інгаляції з актом подиху. Основна мета небулайзерної терапії – це доставка терапевтичної лікарської дози за короткий період, а саме 5-10 хвилин. Ефективний метод лікування – це при бронхіальній астмі, хронічного бронхіту, муковісцидозі, хронічного запалення легенів, у тому числі у найтяжчих хворих, також при розвитку астматичного статусу та у дітей і у літніх пацієнтів. Небулайзери поділяють на ультразвукові та струменеві. Спейсер являє собою спеціальну камеру, що виконує роль резервуара, розташованого між інгалятором і дихальними шляхами хворого. Він дозволяє вирішувати проблеми координації вдиху пацієнта і вивільненням лікарського препарату. Перевагами є ефективне використання активних фармацевтичних інгредієнтів. Випущена доза не розсіюється, а зберігається у середині камери пристрою до повного її вживання. Також перевагою є відсутність холодного-холодонного ефекту, зниження ймовірності виникнення місцевих побічних реакцій, дозволяє вирішувати проблеми координації вдиху пацієнту і вивільнення лікарського препарату.
Спейсери подразділяються на волюматики, небочамбери, аерочамбери та ебл-спейсери. Дякую за увагу.